Я просто продовжуючи думку, чому важливо бути на Майдані і на інших заходах, окрім того, що це є акт солідарності і підтвердженням тим, хто сьогодні живе в окупованому Криму, що ми є дійсно однією політичною нацією, незважаючи на окупацію і інші виклики. З іншого боку, ми прекрасно і чудово усвідомлюємо, які сьогодні наративи активно просуває Російська Федерація в окупованому Криму. Так от, по відношенню до кримських татар, ключовий, головний наратив і історія про те, що Україна нічого не робила для кримських татар протягом незалежності, і тим більше нічого не може і не робить сьогодні. І мені видається, що ми своїми діями, в тому числі такою підтримкою, фізичною присутністю на в день жалоби пам'яті жертв депортації, теж можемо демонструвати, що це є неправдою і вщент розбивати всі ці пропагандистські меседжі російських ЗМІ, які сьогодні активно працюють на кримських татар. Ну, ми, напевно, перейдемо зараз до другої частини, потім у вас буде можливість запитання задавати. Офіційна частина відзначення цього дня фактично розпочнеться 17 травня. Заходом, коли ми будемо демонструвати фільм під назвою «1944», це 44-хвилинна документальна стрічка, яка знімалась в співпраці кримсько-татарської режисери Фатіма Осман і Юнус Паша із продакшн-студією «Фреш». Ця продакшн-студія відома тим, що вона нещодавно презентувала документальну стрічку про Малевича, українського художника, який був народжений в Києві. І ще до того документальна стрічка «Будинок слова», і ми вважаємо, що така колаборація українського продакшну і кримськотарських режисерів є прекрасною можливістю показати кримськотарську трагедію не тільки очами кримських татар, але в тому числі тим, як це бачать українці. Показ буде закритий. Для ЗМІ діє акредитація. Це буде в пост, ну, в анонсі, фактично в пострелізі після нашої прес-конференції. Фільм буде проходити 17 травня, розпочнеться о 18 годині по вулиці Десятина, 12. І ми, ЗМІ, запрошуємо долучитись до цього заходу і до висвітлення цього заходу.